Я проснулася, мені жахливо болить горло. Сьогоднішній тиждень обіцяє бути надзвичайно важким. У мене сьогодні 4 пари, а зараз я біжу в аптеку. На першій парі з вищої математики писали самостійно, за шкільним курсом. І я вже збиралася здавати, я одне щось там завдання не зробила, не доробила нормально. А вона така каже, не зроблено до кінця, робіть, що хочете, думайте, це ваші знання. Віддала листки назад, як я його можу зробити, якщо я нічого не знаю. Це просто жесть. І зараз я йду в інший корпус міжнародних відносин. У мене основа туризмознавства. Знову заходила по пігулки, болить горло. Щойно я ходила в деканат, тому що мій студентський куток, очевидно, не активований і я не можу купити білет додому. На дворі місяць вересень, а тут розцвіли квіти. Отже, у нас сьогодні, вівторок, було тільки 3 пари, я повертаюся з дому. У мене зараз такі закладені вуха, я буквально лещо чую, можливо, це через тиск, тому що я себе дуже погано почуваю останні 3 дні. До нас вчора приїхала наша 4-та дівчинка, вона 6-та курсниця. У нас був трохи розгардіяж, ми все це знову вмили, трошечки переставляли, і все одно мені треба купу речей попереложувати. На вихідні я збираюся додому, тому що я, чесно, не планувала, але так все склалося, і я не хочу. Щось мені здається, що моє здоров'я уходить ще більше. Я пройшла після пар і заснула просто на 4 години. І зараз 7 вечора. І дуже гарне сонечко, а я це все пропускаю. Я прийшла вибрати білизну, а всі якісь більші речі хочу занести в пральню. Я знайшла варіант, де за кілограм 30 гривень. Тому що у нас в гуртожитку часто викидують одяг, хтось краде, ще щось, а там мені і посушать, і погладять, і взагалі все-все-все зроблять, і буде гарно ще й пахнути. For way too long, left my home for this. Starry-eyed, it's no surprise things went wrong. What was I thinking, babe? All the mistakes I made, I should have never left your side. When you were there for me, you set my worries free. Щойно деякі речі повикладувала туди, наверх, і порозвішувала по річках. Tell me you never seen them now. Чесно, я готова цим небом любуватися просто безкінечно. Сьогодні я знову сходила в деканат і виявилося, що мій студентський квиток не активований, тому поки що буду їздити без нього. А якщо не те пішло, то я пропустила свій поїзд, всі квитки розпродано і буду їхати через Блаблакар. Сьогодні абсолютно у мене невдалий день, я себе почуваю ще гірше і мені прямо закладають вуха. Я ледве щось чую. Хочу плакати, їсти. І не хочу додому.
Що ж, я хочу, щоб ви бачили, що в житті студента не завжди все так ванільно, класно, переїзд і так далі. В минулому відео я розповідала вам, що мені позаминуло, що мені не вистачає спілкування. А зараз я знайшла друзів, але проблеми накриваються самі собою. Я сьогодні відчуваю, наскільки я якась безхребетна. Дівчинка брала мої речі без дозволу. І це дрібниці, мені не шкодить от дзеркало, але це якось так мене доводить, і я нічого ще й не можу сказати. Я не думала, що до пар треба настільки ретельно готуватися і там готувати також на питання, яке ми проходимо на лекції, задають на практичних. І в результаті, коли тебе опитують на практичних, ти таки сидиш і, блін, нічого не знаєш. Вся ця інформація, вона просто не влазить в голову, її занадто багато, і вона просто ні про що. На українській мові я сьогодні отримала 2 з мінусом. Звичайно, це краще, ніж 0, але я розумію, що міг би бути бал набагато вищим. І ще купу-купу інших проблем, які мене просто виводять з колії. І сьогодні мені просто хочеться плакати, я півдня плачу, мене накриває, тому що ти терпиш, все накоплюєш, у якийсь момент воно просто з тебе виходить фонтаном. Сподіваюся, у мене завтра все буде набагато краще. Включила собі серіал «Велика», дивлюсь останню 10-ту серію. Зараз 3-я ночі, я проснулась і відчуваю, що в мене температура. І найгірше те, що я не маю де взяти термометр. Привіт, сьогодні четвер. Я їду додому, тому що мені взагалі погано. Я встала в 3 ночі і зрозуміла, що в мене жар. Як поміряти температуру, нема. Як зарадити собі, теж нема. Взагалі такий жахливий стан був. Я пішла далі спати з цим жаром. Проснулася, взяла в сусіда термометр. 37. І це тільки росте. Мені справді дуже кепсько, але зараз іду на поїзд, є квитки. А на завтра парадокс вже немає, тому що студенти всі в п'ятницю їдуть додому. Привела себе трошечки в божеський вид, нафарбувалася і йду. Взагалі я ж і так мала їхати додому просто завтра і через Блаблакар з одним дядьком. Він теж їхав з Долбунів, але все помінялося. У нас в дівчинки підтвердився ПЛР-тест, він позитивний. Об'явили, що ми на 2 тижні на самоізоляції. Я не взяла нормально речей, не зошити, взагалі нічого. У мене білет на неділю, від якого, напевно, прийдеться відмовлятися. Я не хочу додому. Quit you till I have to. Not gon' worry about what a man do. And the pain comes in the long run. So it's better to deserve it, woman. Life's not what you worried about. There's no love anyway in this house. Got you acting the way you dream about. So let... Що ж, сьогодні неділя, я відчуваю себе набагато краще. В мене вихідні були максимально насичені. Я їх провела з коханою людиною. І зараз він знову поїхав. Думаю, на деякий час я залишуся тут, тому що моя мама дуже хоче, щоб я ці 2 тижні побула на ізоляції вдома. Тому що я не пам'ятаю, що казала, але поки я йшла на поїзд, нам об'явили ізоляцію на 2 тижні. Я сподіваюся, що коли я виздоровію, я приїду назад у Львів. Але ще побачимо, як все складеться. Слідкуйте за моїм життям в інстаграмі, там кожного дня я показую усе. Ну, а на цьому з вами була Маріан. Сподіваюся, вам сподобався ще один такий влог зі Львову, хоч і не повністю. І все, всім па-па.